Вы знаете, недавно злоумышленники сожгли хату бывшей главы НБУ Валерии Гонтаревой. Это яркое событие настолько широко обсуждалось украинским суспильством, что об этом событии стали слагать даже песни. Поэтому встречайте впервые на сцене вечернего квартала хор имени Веревки! Боже, яка краса! Добрий вечір! Отже, хор імені Вірьовки солірує Євген Шнурок. Ну, или в простонароді Євгеній Кошевой. Отже, пані та панове, пісня в стилі запальний фолк. Музика народна. Виконавець в розшуку. Замовник невідомий. Горіла хата. Поїхали. Горіла хата, палала. Горіла хата, палала. В Лондоні жінка плакала. В Лондоні жінка плакала. Хата горить, горе не час. Впала як. Хата горить, горе не час. А в Лондоні Валерія думає на Валерича. Люди вогонь побачили, допомагати почали. Відра схопили і прибігли, вогонь соляру плескали. Що будем з горем цим робить? Люди підняли гвалт і крик і почали робить шашалик. Приїхало три слідака, 33 рятувальника. Не запізнилася швидка, бо всім кортіло шашлика. А тая хата все горить, як в Дельтабанку депозит, як в Надрабанку мій кредит по 8 в доларах кредит. У пісні ці мораль проста, у пісні ці мораль проста. Хата згоріла від стида, хата згоріла від стида. У пісні ці мораль проста, хата згоріла від стида, хата згоріла від стида. Євген Кошевий, хор імені Вірьовки, друзі!